Два пасажирські автобуси МАЗ сутикнулися на припиночному пункті у Гомелі. ДТЗ відбулося сьогодні каля 8 годин раніці на вулиці Інтернаціональної, каля прохідної завода ім'я Кірова. По попередній версії, у одного з автобусів вийшли зі строю тормози. Він заїхав у інший МАЗ, а той у свою чергу у маршрутний мікроавтобус. На місце оперативно прибули супрацовники ДАІ і медики. Некілька пасажирів у виніку аварії отримали удари. Поводле звісток ДАІ, за медицинською допомогою вернулися 11 чоловік. 9 після огляду відпущені додому. По факті ДТЗ проводиться перевірка.